Зранку ворог з тимчасово окупованого лівого берега вдарив по Херсону. Снаряд влучив у багатоповерхівку у корабельному районі міста. Внаслідок цього обстрілу був пошкоджений дах багатоквартирного будинку. На щастя, люди не постраждали. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації. Я тут замітаю і сиділа в себе, де в мене прицендаля. І воно як гугухнуло, і злякалися, такий громкий звук був. А потім вже посиділи, зразу не вийшли. А время я вам чесно не скажу, тому що на время, бо трясло. І вийшли, стекла посипались. Та, я щось і не чула, стекла посипались. Дивимося, камні вже лежать. У перший під'їзд. Ага, через хорошо. А там двері ж. Ось там по там балкон вилетів, знесло балкон. От раз, два, три, от чотири вікна. Вони були розбиті, ну, прорвало по сходовим клітинам. І якщо попало, то і в мене воно. Я в першому під'їзді, і то з балкона злетіло. Я ж була в першому під'їзді. Звісно, грохот був по всьому дому, не тільки по нашому дому було. Серед дня росіяни завдали удару і по Миколаєву. Наразі відомо про трьох постраждалих. В усіх стан середньої тяжкості, повідомили в ОВА.